готівкою чи карткою покупець має право обирати спосіб оплати за товар чи послугу, а продавець зобов'язаний створити всі умови для цього. З 1 січня 2024 року в Україні набрала чинності відповідна постанова Кабміну, яка передбачає створення можливості здійснення безготівкових розрахунків. Звертаємо увагу для платників податків, що з 1 січня 2024 року постановою 894 запроваджено термін, коли підприємці зобов'язані застосовувати посттермінали. З 1 січня 2024 року посттермінали стають обов'язкових у населених пунктах з чисельністю від 5 тисяч населення. А з 1 січня 2025 року менше 5 тисяч. Відтепер торговці у містах і селах з населенням понад 5 тисяч осіб зобов'язані мати посттермінали, аби забезпечити можливість розрахунку за товар чи надану послугу покупцю у безготівковій формі за його бажанням. Звичайно, що тягар економічний пов'язаний із придбанням цього посттерміналу ляже на суб'єкт господарського діяльності, який проводить відповідні операції. Немає жодного ажіотажу про те, що не буде готівкового розрахунку. В Конституції України чітко передбачено, що національну валюту є гривня. Вона має форму вираження, відповідно, це банкноти у паперовій формі і відповідні монети. Крім того, закон про платіжні послуги передбачає дві форми розрахунку – це готівка і безготівковий порядок. Таким чином, гривня, як відповідно національна валюта, є законним способом платежі на всій території України. Тобто особи, які власноруч виростили урожай і, до прикладу, продають на ринку, не зобов'язані мати посттермінали. Припустимо, це є мед, чи хтось виростив овочі, фрукти, той може здійснити відповідно власну виготовлену продукцію без застування такого реєстратора розрахункових операцій через систему безготівкового порядку. Постанова Кабміну, вона забезпечує можливість здійснення, тобто вона не примусовому порядку обмежує чи застосовує це право, тобто це справа на те, щоб стимулювати систему безготівкового розрахунку, але в жодному випадку не забороняти будь-які форми. Вимоги не поширюються на торговців, які здійснюють діяльність у зоні бойових дій чи на тимчасово окупованих територіях. Не застосовується дане положення до тих ФОПів першої категорії, а також до тих, які здійснюють власно вироблену, виготовлену продукцію чи вирощену, а також у разі виїзної торгівлі. Є одне положення, передбачає про те, що йому заборонено будь-яке дискримінувати або готівку, або безготівкову. Крім того, якщо йде безготівковий порядок, то не можна до такого встановити ціни, надбавки, комісії у зв'язку з тим, що людина проводить операцію в безготівковій формі. Відкритим залишається питання, як забезпечити роботу посттерміналів, коли відсутні живлення електроенергії чи немає інтернету, особливо у сільській та гірській місцевості Закарпаття.